кажуть, що сьогодні рукоділля переживає справжнє піднесення і модно, і вигідно, і цікаво. Захоплення ним було популярним в усі часи, та й справжній хейндмейд завжди цінився. І навіть нові техніки рукоділля насправді зовсім не нові, а лише адаптовані під сучасні технології секрети старих майстринь. Але є серед новомодних захоплень рукодільниць і такі техніки, які, як кажуть, на всі часи. Здаються тільки ультрамодними, а на ділі мають багату і давню історію. І дійшли до нас практично в незмінному вигляді. До таких видів рукоділля належить і вишивка стрічками. Звичайно, така вишивка – краса невимовна. Виглядає багато і вишукано, прикрасить собою все, що завгодно. Але ще це один із найпростіших способів вишивання. У всякому разі, так кажуть майстрині. Наскільки справедливе це твердження і кому ми зобов'язані таким дивовижним видом рукоділля, як вишивка стрічками, з'ясуємо далі. Мистецтво шиття шовковими стрічками зародилося в середньовічній Італії. Звідти поступово прийшло до Франції, де і відбувся справжній тріумф цієї техніки вишивання. А вся справа в тому, що в цей романтичний час в моді був легковажний стиль рококо з притаманним йому пишністю, яскравістю і химерністю. І сам законодавець мод того часу Людовик XV був любителем вишивання. Правда, достовірно невідомо, сам він придумав техніку вишивання стрічками або запозичив цю ідею. Але факт залишається фактом. Саме при дворі Людовика дами почали хизуватися в сукнях, прикрашених вишивкою атласними стрічками. Як стверджує героїня нашої програми, майстриня Інна Квартира, вишивка стрічками – мистецтво не особливо мудроване, але надзвичайно ефектне. Та й матеріалів з інструментами для такого вишивання потрібно небагато. Найкраще вишивати стрічками шовковими. Ну, вони трохи дорогі, на жаль, але атласних стрічок є зараз дуже великий вибір, і вони не линяють, тобто і різна кольорова гама можна підібрати. От. Є стрічки з металізованими такими вставками, але вони дуже рідко використовуються для якихось таких окремих вже виробів. Так взагалі можна достатньо знайти різної товщини стрічки з органзи. Тобто вибір є достатній. Отож, для вишивки зазвичай використовують стрічки з шовку і атласу. Особливі вимоги – це міцність, невелика товщина і пружність. Крім того, стрічки, призначені для вишивання, повинні мати характерний шовковий блиск і стійке забарвлення. Треба побільше їх купляти, щоб потім, коли не вистачає, то важко знайти такий самий відтінок там, чи колір. Але взагалі, я знаю, не можна точно сказати, тому що в залежності від виробу. На один виріб, коли плотно зашиваєш на якусь наволочку чи на полушечку, багато стрічок іде і різного діаметру використовуєш, тобто різної товщини. А є якась там делікатна вишивка, наприклад, серветочка чи якась картинка, там небагато йде стрічок. Стрічками можна також поєднувати вишивку нитками. Є так, що вишивається частина хрестиком, частину стрічками. Стрічками можна поєднувати вишивку бісером. Наприклад, серединки квіточок зашивають, досить ефектно виглядає. Тобто це досить така, я би сказати, універсальна вишивка є і дуже цікава, і дає можливість для творчості. Вишивкою стрічками можна прикрашати одяг. Дуже зараз ефектно виглядає. І народний навіть одяг, чи одяг такий для сцени, сценічний. От в нас використовуємо, наприклад, в нас в центрі творчості є колективи художні, де ми також використовуємо вишивку стрічками, декоруємо костюми наших виконавців. Дуже гарно виглядає зі сцени, воно таке ефектне. Одного разу, узявшись за голку, навіть заради того, щоб зашити одяг, а заради творчості, неможливо зупинитися, зауважує Інна Квартира. Майстриня і вам пропонує скористатися можливістю і спробувати вишивку стрічками. Сьогодні я пропоную майстер-клас з вишивки стрічками. Нескладний, в принципі. Будемо вишивати серветку основними елементами, які потрібні.
Значить, нам для цього потрібні стрічки невеликого діаметру до 2 мм, мило для розмітки, нитки для означення контуру, голочки з великим вушком і з маленьким, звичайно, голочка. Можна використовувати п'яльця і, звичайно, нитка. Ножиці. Може бути заготовка якась самого зображення. Ну, але якщо в майстриня впевнено, то може, звичайно, без заготовки. Так само можна використовувати будь-які листівочки, якісь ідеї, які ви побачите в інтернеті, можливо, на якихось букетах, ну, чи інші якісь продукції. Тому це вже тільки ваша фантазія і бажання, звичайно. Значить, спочатку розмічаємо на серветці, на кутику, де ми будемо вишивати наш букетик, допустимо. Значить, розмічаємо милом основні лінії. От основні лінії намічаємо, де ми розмічаємо наші квіточки. І цього достатньо. Тоді беремо звичайну ниточку. І ниточкою можна прокласти наші стебла квіточок. Вишиваємо звичайним стебловим швом. Я весь процес, звичайно, показувати не буду, але так, щоб було зрозуміло. Отже, основні лінії нашого майбутнього букетика вже готові. Тепер приступаємо до вишивки самих квіточок. Для цього нам потрібно, там, де ми запланували, наприклад, тут в трьох точках, у нас будуть трояндочки. Трояндочки будови такої, які називаються паутинка. Тобто на паутинній такій основі створюється трояндочка. Для цього там потрібна звичайна голочка з ниточкою, якою ми будемо прикладати ніби такі основні лінії для нашої трояндочки. Так, у вигляді паутинки, от, наприклад, на цій вершині будемо прикладати. Тобто з центру прокладаємо такі у вигляді промінців основні ниточки. Їх має бути непарна кількість, може бути 5-7, в залежності від розміру нашої трояндочки. Вони такі ледь помітні, вони повинні бути як основа нашої трояндочки. Не повинні вони бути ідеально якісь симетричні, тому що в природі рідко квіти бувають ідеально симетричні. От ми зробили основні стіпки, зафіксовуємо з іншого боку цю паутинку, таку своєрідну. Тепер на цій паутинці ми будемо створювати трояндочку. Для цього нам потрібно заправити голочку-стрічечку. Значить, для цього ми беремо голочку з великим вушком. Тепер ми вибираємо стрічечку, якого кольору ми би хотіли трояндочку. Ну, от, можливо, виберемо таку світло-рожеву. Значить, стрічечку з одного боку врізаємо на кутик, щоб менше торочилося. Заправляємо в голочку. Тепер з іншого боку ми зав'язуємо вузлик, але вузлик незвичайний, не такий, як на звичайних ниточках, а на стрічечку. Тобто нам потрібно кінчик стрічечки скласти вдвоє і голочкою проколоти це складення вдвоє і перетягнути всю стрічечку через один кінчик. Такий утворився ніби вузлик. Тепер вишиваємо трояндочку. З виворотньої сторони заводимо в центр паутинки голочку і витягуємо стрічечку до кінця. Тепер починаємо стрічечкою по паутинці переплітати через одну ниточку. Тобто під одну ниточку ми голочку заводимо, над іншою вона проходить зверху. Знову під одну заводимо, іншою зверху. І так по колу. Якщо стрічечка тут була під низом, значить тут вона повинна бути наступний ряд зверху.
і по колу продовжуємо прокручувати. Таке як своєрідне переплетення утворюється. Не затягуємо міцно, щоб квіточка була об'ємна. Так само слідкуємо, щоб стрічечка в одному місці була з виворотнього боку, в іншому місці, щоб вона була з лицевого. Тоді квітка буде так більше відсвічувати, так би мовити. Вона більш буде така природня. Так. І тепер останній рядочок проходимо. І будемо заводити стрічечку на зворотній бік. Просто вколюємо десь в будь-якому місці, де в нас кінчається стрічечка. І виходимо на зворотній бік. От у нас вийшла така невеличка трояндочка об'ємна. Досить гарно виглядає. З виворотнього боку стрічечку можна закріпити за допомогою ниточки зашити, а можна, якщо кінчик достатньо великий, просто закрутити на вузлик і таким чином зафіксувати. З того боку ми будемо вишивати квіточку, можливо, якусь ромашечку чи якусь герберу, тому будемо використовувати іншу техніку. Це буде прямі стрічкові шви. Для цього використовуємо, наприклад, таку бузкову стрічечку. Так, тепер з зворотнього боку заводимо, там, де ми плануємо вишивати нашу квіточку. І прямими будемо вишивати стіпками. Для цього, значить, ми уявляємо, що тут у нас буде центр квіточки, і стіпки будуть йти відповідно в такому радіальному напрямку. Значить, один стібочок прокладаємо і вколюємо там, де нам потрібно. Тут вже будемо більш-менш слідкувати, щоб стрічечка була тільки лицевою стороною, щоб вона була блискуча. Кожен стібочок не потрібно дуже затягувати, але от і знову починаємо від центру, вколюємо. Витягуємо стрічечку. Слідкуємо, щоб вона була лицевим боком. І знову вколюємо. Получаються рівні такі пряменькі стіпки. Так у нас вийшла така квіточка. З виворотнього боку знову зафіксовуємо стрічечку в вузлик. Тепер нам потрібно вишити серединку нашої ромашки. Для цього ми будемо використовувати інший вузлик, який називається французький. Для цього використовуємо, наприклад, жовту стрічечку. Треба слідкувати, щоб голочка з виворотнього боку не попадала ті стрічечки, які там є, тому що буде важко переселяти. Виходимо назовні і будемо робити французький вузлик. Для цього нам потрібно стрічечку перекрутити, накинути на голочку. І тепер з тим накидом проколюємо назад на зворотній бік. Під час протягування ми слідкуємо, щоб утворився такий акуратненький вузлик. Ось. І вийшлася така гарна серединка. Таких вузликів можна вишити не один, можна вишити кілька. Як, наприклад, коли вишиваємо соняшник, то їх можна вишити багато і різних відтінків, тоді виходить природна квіточка. З таких самих вузликів можна вишити, наприклад, бузок або там гілочку винограду. Можна вишити червоними стрічечками, такими вузликами калину. Також виглядає дуже гарно, природно і такий об'ємний дає ефект. Нашу квіточку ми завершили. Тепер я покажу, як ми будемо вишивати листочки. Так, для листочків ми також будемо використовувати нешироку стрічечку і будемо вишивати іншим вузликом вже. Робимо прямий стіжок, але робимо прямий стіжок, вколюючи голочку в стрічечку. Не в тканину, а в стрічечку. І протягуємо таким чином.
коли ми протягуємо, стрічечку треба міцніше трошки затягнути кінчик. І утворюється такий, як гострий кінчик, ніби як листочок має загострення на кінці. Також вкладаємо стрічечку, щоб вона не крутилася, на лицевий бік. І вколюємо в стрічечку. Затягуємо. Наступний листочок. Листочки можна в будь-якому порядку, як вам подобається, як підказує вам ваша фантазія. Або якщо ви вишиваєте за зразком, то відповідно до вашого зразка. Можна взяти ще іншого відтінку з зеленим кольором, щоб показати ще інші листочки. То вишиваємо листочки іншого відтінку. Так само проколюємо через саму стрічечку. Протягуємо. Треба слідкувати акуратно за стрічечкою, щоб вона не перекручувалася. Щоб виходили рівненькі такі стібочки. І далі вишиваєте за своїм задумом, де ви задумали листочки, де потрібно квіточки. Також можна от вишити, наприклад, тут самими вузликами таку гілочку, як бузок. Я покажу, як вузликами можна вишити таку гілочку. Вишиваємо кілька вузликів такими купочками. От накидаємо на полочку стрічку, поколюємо на зворотний бік і протягуємо знову. Ну, не варто затягувати вузлики надто міцно. Треба дивитися, щоб вони були такі об'ємні. Також не надто симетричні, тому що це не є природно, не виглядає природно. От. Я, наприклад, завжди вишиваю, так би мовити, на своє внутрішнє відчуття. Спочатку навіть і не знаю, де в мене будуть листочки, де будуть квіточки. Ну так, більш-менш квіточки можна собі вже завбачливо розмістити, але взагалі саму композицію вже бачиш під кінець. Ну так, можна сказати, що як складаєш звичайний букет з квітів, бачиш, де потрібно щось додати, так само і вишиваєш стрічками. Це дуже творчий такий процес, захопливий. От розкладаєш, дивишся і ну, вже відповідно бачиш, де хочеться ще щось додати. От. Де якийсь ще листочок бракує, або можливо ще якийсь відтінок стрічечки додати. Тому цей процес дуже такий творчий, заняття дуже благодатне, не є напружливим для очей. У кого є проблеми з зором і не можуть вишивати, на жаль, ниточками, то от вишивка стрічками, вона дає можливість виявити свої творчі здібності, реалізувати себе і також зробити якусь цікаву річ, яка би була корисна, як, ну, як подарунок або для себе. Стрічечками можна декорувати багато різних речей. Починаючи від якихось декоративних таких, як картин, і закінчуючи предметами одягу. От, можна вишити подушки, скатерті, ну, різноманітні серветки. Так само дуже гарно виглядає одяг для дітей вишити стрічками. Наприклад, платтячка літні. Або шапочку для дитини можна вишити. Ну, звичайно, вона буде така, як ні в кого, не повторна. І, відповідно, з вашим прикладанням ваших рук, вашого тепла, вашої задумки. Таким чином, така робота є дуже цінна. І от таким чином вийшов такий ніби як бузок. Надалі тільки ваша фантазія, ваше бажання. І творіть, не бійтеся, пробуйте, і все у вас вийде дуже гарно. Так як ви прикладаєте сюди свою душу, своє серце і свої руки. Технік дуже є багато. Цікавтесь, пробуйте, і
звичайно, ваш труд виліться в такі цікаві поробки, прикраси на своєму одязі, на чому забажаєте. Інна Кватира стрічками вишиває уже 8 років. За цей час вивчила усі техніки та способи. Залюбила у свої роботи оточуючих і розширила межі популярності вишивки. Майстриня декорувала стрічками одяг, подушки, серветки, картини. Стрічкою можна вишивати більш такі природні, так би мовити, форми. Хоча є, зашивають також на готових таких друкованих основах, там можна вишити і елементи будівель, таке. Але переважно вишивають квіти, дерева, гілочки, можливо, птахи, дуже гарно виходить, птахи, тварини рідше. А так, в основному це такий рослинний світ. Стрічечки найбільше передають такі квіти, саме гарніше передають квіти. Кожна вишивка, вона є оригінальною, тому що майстер вкладає своє бачення. Немає дві одинаковісіньких таких вишивки, тому що стрічка, вона кожен раз по-інакшому лягає, відчувається рука майстрині. Одні майстри більш туго затягують стрічечки, інші більш вільніші, об'ємніші створюють вироби. Відповідно, це мистецтво таке досить цікаве і популярне зараз. Вишивка стрічками досить проста, швидка, але в той же час ефектна з техніка вишивання. Для цього не потрібно складних інструментів і великої майстерності. Трохи терпіння і шовкові стрічки перетворяться на розкішні троянди, ніжні фіалки і ошатні жаржини, які оживлять ваш одяг, подушки, сумочку, скриньку та інші речі. Звичайно, як кожна творча натура, Інна Кватира у пошуках нових технік і захоплень. Недавно почала працювати з паперовими смужечками. Є таке цікаве мистецтво, чи навіть не мистецтво, а ремесло. Це плетення з газетних трубочок. Не тільки з газетних, там може бути з якоїсь реклами, чи з інших журналів. Тобто, так, різна паперова продукція, яку ми переважно використовуємо макулатуру. І це таке цікаве нове захоплення в мене. Це можна плести і кошечки, підноси різні, такі коробочки для рукоділля. Багато в мене замовляють навіть наші майстрині, щоб їм сплести таку коробочку, і там вони зберігають свої якісь ниточки, клубочки, таке цікаве. Можуть бути такі кошечки, як на Пасху, є такі спеціальні підноси, де для кожного яєчка своє місце виплітається, і посередині ставиться пасочку, тобто прикраса така для пасхального святкового стола. Є такі кошечки, я плету, як для печива, наприклад, чи для дитячих іграшок, для різної біжутерії, маленькі такі скриньки. Досить цікаве таке, захоплююче заняття. Потрібно шпичку, папір, і клей. І якщо потім хочете, щоб цей виріб ваш більш довше прослужив, значить потрібно обробити його лаком. Звичайним таким панельним лаком, водорозчинним. Можна прогрунтувати клеєм ПВА. Тобто якихось таких особливих затрат не потрібно. Тільки терпіння, ваша вправність і ваша фантазія. Техніка плетіння з паперової лози подібна до звичайного лозоплетіння. Різниця лише в тому, що в якості матеріалу використовують не лозу, а звичайний папір. Матеріал можна вважати цілком доступним для кожного, оскільки газети є чи не у кожного вдома. А ще вироби із паперових гілочок екологічні, чисті, тож кожен може спробувати створити щось подібне. Я думаю, що для кожної людини щось цікаво пізнавати нове, а тим більше для художника, пробувати себе в чомусь, шукати себе, якось проявляти свої здібності. І в кожній творчості розкривається якась нова грань людини, особистості і художника. На мою думку, обов'язково треба щось цікаве пізнавати, нове. Таким чином розвивається людина. У майстрині, як і в кожної творчої особистості, чимало задумів. Вона їх неодмінно втілить.